Дорожню розмітку на Майдані Соборному у місті Житомир було нанесено в кінці листопада 2019 року. Згідно цієї схеми, водії Житомира їздили протягом 6 місяців. Сьогодні цю розмітку змінюють. Чому розмітку вирішили змінити, розповідає керівник управління транспорту та зв'язку міської ради Костянтин Підпокровний. Звісно, якраз цю тимчасову розмітку, яка була жовтим кольором, де замальовано там, де вона ще залишилась, тому що на багатьох участках вона вже стерлась, і буде наносена відповідно нова, така як раніше діяла. Врахували тестування, яке відбулося, тобто скориговано схему, яка була нанесена от, при умові, що буде розпочато великий проєкт по реконструкції центральних площ, да, і буде передбачатися вже реорганізація схем і взагалі площ. Ми вже маємо висновки з тестування, слабкі місця, де потрібно скоригувати цю тимчасову розмітку. І при умові початку капітального будівництва, реконструкції площ, вже ми маємо і недоліки, і врахування. За словами Романа Кравчука, існуюча розмітка була зручною для водіїв. Як на мене, я як водій вважаю, що стара розмітка була зручна, якщо дотримувалися правил дорожнього руху. Якщо не дотримувалися, звичайно, вона була незручна. Тому що все було обмежено, там не можна було порушувати. І для наших водіїв, які звикли там їхати як завгодно, але тільки не по правилам, да, вона була незручна. З питань безпеки вона була взагалі найкраща розмітка, тому що на даній ділянці не можна було перевищувати там навіть 40, вже було аварійно небезпечно їхати. Оця відстань до цього пішохідного переходу складає близько 120 метрів, пряма лінія, і тут постійно були ДТП з пішоходами, і я вангую, що вони будуть знову. Так, звичайно, будуть перевищувати так, як і було до тої тимчасової розмітки завжди. Тетяна Беляк, Сергій Косюченко. Новини Суспільне. Житомир.